Скорика, звучить Богдана Хруляк, звучить одна з кращих учениць Скорика, звучить композиторка, яка продовжує традицію цієї глибинної української композиторської школи. Якісь такі я зараз шукаю життєві передини. Я почав з елегійності Скорика, багато елегійності насправді. Душевності. Його один з перших творів, який він написав на першому курсі консерваторії, була «Елегія» для скрипки і фортепіано. Після того Станіслав Лукевич вимовив свого класу. Вона була занадто елегійною, або занадто свіжою на той час середини минулого століття. Сьогодні звучала його ж «Елегія» у виконанні Гобоя. Може, ми почули в інших творах Гобой був практично на ключовому місці. Я не можу сказати, що для Скорика це був улюблений інструмент, він його використовував дуже мало, але один з його останніх творів і практично його останній концерт – це був концерт для Гобоя струнного оркестру. Цей концерт прозвучав минулого року на цій сцені, ніби як продовження ось цієї мелодії, цього голосу, адже Гобой. Може, як і скрипка, чи не відразу скрипці, і ніби продовження людського голосу. І ось сьогодні прозвучить вперше в Україні прозвучать чотири частини з п'ятичастинного концерту для Гобоя з оркестром Богдана Хруляка. Написаний два роки тому на замовлення львівського гобоїста, який працює в Вашингтоні, Ігоря Лещишина. Це ж Ігор Лещишин замовляв Гобойний концерт і в Мирослава Скорика. Тому ось таке продовження. Скорик, Лещишин, Хруляк, Гобой. У другій частині нашого концерту зараз прозвучать чотири частини для концерту для Гобоя з оркестром Богдана Хруляка. Соліст Степан Цирухін.